Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про унікальну історію хорвата, який зібрав команду волонтерів, які назвали себе «Flaming Bacon». Власне, ця команда надала гуманітарну допомогу вже більш ніж тисячам українців. І ця допомога кожного дня надається. Власне, в Дніпрі вже слави не знає, знають. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Ну, власне, пане Славе, почнемо з вас. Розказуйте історію. Як ви створили, як зібрали команду? Хто в цій команді? Які це люди, з яких країн? Я Славен з Хорватії. З початку війни. Я був на кордону з Угорщем. Я був тільки волонтер. І я працював так у транспорті за біженці до Будапешта, до інших міст, або інших країн. І коли так от транспортували, я вчив про українців по Україні, про українську мову, про українські традиції. І після я хотів поїхати в Україну і знати ще про українську країну. Як ви відреагували, коли почалася війна повномасштабно? 30 років раніше ми мали війну в Хорватії теж. Ми мали багато переселенців, біженців у Хорватії. Я був дитина, але я бачив все. Я розумію зараз проблеми, які люди в Україні мають. Я розумію переселенців, я розумію біженців, і я хотів допомогти. Я прийшов за кордон з машином, сказав, якби потрібен транспорт, можна в моїй машині. Перше слово, що я вчив, було біженці. Біженці, приходите, і так все спочало. Яку команду зібрали? Що це за люди? З яких міст, з яких країн? Flaming Beacon – то незалежні волонтери із цілого світу. Має волонтери з Хорватії, і Швейцарії, і Швеції, багато із Америки. Я письменник, і Flaming Beacon – то тема із книги дуже популярного письменника Толкіена, англійського письменника Толкіена. І я хотів таку мати команду тільки водія. Але коли ми прийшли на кордон, я чув за багато проблем, що мають біженці, а не мають гроші, а не мають їжі, а не мають житло і такої проблеми. І зараз команда працює, шукає житла за біженці у Європі, шукає житла за переселенці у Дніпру, ремонтує будинок і так має інші проєкти. Я правильно розумію? Тобто частина волонтерів наразі у світі, вони на місцях влаштовують українців, біженців, там, зокрема, дають, ну, шукають їм житло, роботу, ну, влаштовують їхнє життя, умови життя. А частина все ж тут. Таку. Розкажіть про команду тут. Ту у Дніпрі Іра – координатор за всі проєкти, що маємо у Дніпрі. Вона народжена у Дніпрі. Ми се зустріли у Польщі. Вона спала в машині з собаком за кордоном. Я бачив, що вона писала у Facebook-групі, якова допомога потрібна. Я поїхав до затора, де вона була, і ми се зустріли. Потім ми поїхали в Хорватію, і зараз вона моя учителька, дуже гарна учителька, так? Українська мови, українська мови. Пані Ірино, власне, як ви зустрілися, нам вже пан Славен розказав. Розкажіть вашу історію, як ви долучилися до цієї команди незалежних волонтерів? Коли ми познайомилися зі Славеном, по-перше, то людина з дуже великим серцем, тому що то дійсно була велика допомога у Польщі. Ніхто навіть за гроші не здавав мені ні квартири, ні будинку, тому що у мене собака ротвейлер, то, як казали поляки, не польський пас.
І то я розумію, у них закони дуже сурові за те, щоб тримати великих собак. Не всім дозволено. І я то розумію. І у мене єдиний варіант був то спати у своєму авто. Славен мене забрав, приїхав з далекої країни, приїхав, допоміг. Я навіть почала водити своє авто, раніше не їздила. І допоміг влаштуватися у Хорватії. Там люди дуже з великим серцем отак от приймають всіх українців. Дуже велика допомога, до тебе ставляться дуже тепло. Тому велика подяка всім хорватським організаціям, які допомагають нашим людям там, за кордоном. І потім у спілкуванні зі Славином я дізналася про його команду. Мені, звісно, закрутило допомагати теж українцям, бо я у Дніпрі дуже активний волонтер була. І коли я поїхала з дитиною за кордон, мені хотілося щось робити за кордоном для українців, коли знаходишся у безпеці. Але є можливість допомагати, треба не забувати те, що відбувається тут у нас в країні. І я запропонувала свою допомогу. Я зрозуміла проблему, що дуже багато іноземців хочуть допомогти нам, але не знають конкретно, чим допомогти. І, звісно, так як я знаю Дніпро, так як я знаю інші наші міста, знаю багато людей по Україні, то я запропонувала свою допомогу координувати, знаходити людей, яким дійсно потрібна допомога, і таким чином направляти допомогу саме туди, куди потрібно. Зараз у нас дуже багато проєктів різних по напрямках. Це і оренда житла для родин переселенців, які не мають змоги влаштуватися на роботу, це молоді мами з дітьми, це люди з інвалідністю, це дуже багато різних ситуацій, кожну не назвеш, але дуже багато у нас орендовано квартир зараз у Дніпрі, і ми ведемо ці родини далі, надаємо гуманітарну допомогу і забезпечуємо житлом. То і у Кам'янському ми знімаємо, орендуємо квартири для людей, теж біженці. Це із Маріуполя, із Мелітополя, із Чернігівської області, із Сєвєродонецька, Лисичанська, зі всіх міст, які зараз у нас окуповані. Люди змогли звідтіля вибратися, у них дуже складний психологічний стан. То ми не тільки просто гуманітарно допомагаємо, але вони знають, що ми такі люди, до яких можна подзвонити і вдень, і вночі, і поспілкуватися, просто влити душу. Да? Крім того, ми допомагаємо військовим безпосередньо гуманітарною допомогою. Це форма, одяг, їжа, медикаменти, саме така допомога. Також ми ремонтуємо будинки, село Покотилівка, Харків. До нас звернулися. Цілий будинок, який був зруйнований, поруч будинок впала ракета, розірвалася, там загинули люди. В будинку, який був поруч, люди, з якого до нас звернулися з села Покотилівки, то там не загинуло ніхто, але будинку, можна сказати, немає. Даху немає, вікон немає. Ми встановили зараз їм новий дах. То велика допомога від всіх волонтерів, від всієї команди Flaming Beacon, від всіх донаторів, які допомагали завдяки зусиллям і організатору Славину, який все це організував, сказав, потрібна допомога. Ми туди їздили неоднократно, ми возимо туди гуманітарну допомогу. Зараз дуже хочемо встановити їм вікна, але тут дуже велика сума і на це потрібен час. Встановили забор, паркан для приватного будинку теж. У Харкові дуже багато зруйнованого, але людям треба десь жити. А то люди, пенсіонери, то люди, які не можуть виїхати зі свого, не хочуть виїжджати. Вони кажуть, то наша земля, то є де я буду жити, я не хочу туди відтіля виїжджати. І вони залишаються там. Тому їм потрібен дах, тому їм потрібні вікна і так далі, потрібна допомога. І надаємо звичайну гуманітарну допомогу, то і їжа, і одяг, просто люди, які до нас звертаються, то нас дуже легко знайти. А як, власне, до вас звернутися можна? Так, то і Фейсбук, Ірина Власенко,
і Славен Вуїч. У Фейсбуку є група Flaming Beacon. Також у нас є сайт flamingbeacon.com. То і Твіттер, і Інстаграм, і люди знаходять, бачать, що ми надаємо допомогу іншим людям і звертаються, що їм потрібна допомога. Так. Ну, ефект сарафанного радіо, коли є відгуки. Пане Славе, місія ваша? Складне питання, але насправді просте. За місію потрібно питати Бога. Бог, один Бог, одна любов. Я католик. Православці, моя братя і сестри. Я прийшов, мені Бог сказав поїхати в Україну, допомогти. То моя місія – слухати Боже Слово. Ага, скажіть, будь ласка, які плани у вас надалі? Плани надалі? Надалі ми маємо багато проєктів в Дніпрі, і ті проєкти дуже великі зараз. І то робота Іре, вона координатор за Дніпрі. Мої друзі води в Україні, вони допоможуть з транспортуванням і евакуванням, то дуже важливий проєкт у Flaming Beacon. Ми хочемо ремонтувати ще будинок, а простих людина. Так. Ми теж допоможемо українцям у Хорватії. На Хорватію їхало більше 10 тисяч українців. Я привезу так, я водив до Хорватії 17-18 українців. Так. Я хочу допомогти українцям у Хорватії, але теж повертатися в Україну. Чому я любим Україну? Я дуже любим Україну. Я все хочу повертати і допомогти. Скажіть, будь ласка, який проєкт в Україні вам запам'ятався і вам до серця прийшовся найбільше? Кожен проєкт, де маємо розмовку з простою людиною і простою родиною України. Вони сказують дуже, дуже важку історію. Я письменник. Я дуже любим слухати такові історії. Я хочу писати книгу про Україну, про війни, про людям з України. Україна за мене не територія. За мене Україна люди. Україна мова, Україна традиції. Території забрати, а окупувати можна. Але не можна окупувати душу українця. Як ви гарно розмовляєте українською, власне, про мову. Дякую. Ви вивчили українську за 3 місяці. Та менше. Як вам це вдалося? Коли я прийшов на кордон, я не знав українську мову і не знав нічого про Україну. Я тільки був в воді. І мав багато питання за біженці. І я хотів вчити мову, і кожен день з українцями я пробував говорити український. І кожен день то було більше слова. І то було і смішно теж. Наприклад, ми були на подяху і потрібно сказати щасливо українцям, так що поїхали за Будапешт. А я забув щасливо, я сказав шашлик, так. І то було так смішно, але я у моєму серцю постійно було, як моя країна мала важкий час у війні з Сербією 30 років раніше. І я розумів зараз, що українці живуть, а то дуже велика боль. І я хотів знати про ту боль, я хотів навчити мову, я хотів сказати українцям дуже важливу річ. Українці мають потрібен ідентитет у Європі, а ідентитет є українська мова. І потрібно правильно говорити українську мову. Я хотів теж навчити мову, сказати українцям, я студент вашої мови, ви теж студенти вашої мови зараз. Тобто ви вважаєте, що українці мають вчити українську мову?
Саме зараз особливо так, переходити на неї. Да, я розумів, да, російська мова в Україні так от дуже традицію має. Але українці мають українську мову. Так, то офіційна мова. Потрібно бути українець у Європі, у світу за своєю українською мовою. До речі, а чи відомо вам, у світі українців асоціюють з росіянами, як братні народи? Дуже важко питання. У Хорватії і таковим країнам люди не знають різницю українське і російське традиції, українське і російське мови. Не знають різницю. Потрібно розказати ту різницю, потрібно постійно говорити про той темі. Коли питаємо просто волонтера у Хорватії, що Україна і що українець, він не знає сказати різницю. Так, Україна має мову, має борщ, має такове, так, традиції своє. Не знає сказати проста людина. Тому я думав, да, дуже потрібно говорити українські в Європі і світу, да люди знають, да то інша країна, да то не Росія, да то інша країна. Кілька порад від вас українцям, які наразі говорять російською, але навчаються і переходять на українську. Ваші поради, як це зробити більш комфортно, легко? Я думав, да, легко. Я думав, да, люди в Україні всі розуміють українські, так, але можливо не хоче говорити українську, але всі розуміють. Мені всі люди допомогти з українським. Коли я прийду в магазин або в аптеку і так і говорю український, що неправильний український, вони мені допомогти, вони мені сказати цей правильне слово, цей правильне слово, дякую, що ви вчите нашу мову. Люди в Україні дуже вдячні, і я не знаю, що сказати. Мені кожен українець другий і кожна українка подруга. Так я відчуваю себе. Я скажу, що головне – практика. Якщо біля тебе є хоч одна людина, яка з тобою постійно розмовляє українською, як мінімум місяць розмовляти і у побуті, і вдома українською, хай суржиком, хай з помилками, але розмовляти, ти починаєш думати, мислити повністю українською як українець. І то така велика ідентифікація себе як українця, це не тільки у Європі, це саме тільки для себе, да? Достатньо. І важливо практикувати кожного дня. Через місяць ти починаєш думати українською, і тобі буде навіть складно, ти будеш думати, як то буде російською, якщо тобі то треба. Але буде не потрібно, повірте. Повірте, не буде потрібно. Тобто ваша команда волонтерів, я вже зараз розумію, що несе не тільки один фронт гуманітарної допомоги, а ще й несе такий інформаційний, народний, ідентифікаційний. Да. І, власне, ми за це вам дуже вдячні. Такі історії українців, я думаю, що точно надихають, надихатимуть. І вам величезна вдячність за те, що ви робите, за те, що прийшли до нас сюди, це розказали, когось, сподіваюся, надихнули говорити українською і допомагати нашим людям. Я дякую вам. Дякую. Я нагадую, що наші гості сьогодні була Ірина Власенко, дніпровська координаторка з гуманітарної допомоги «Flaming Bacon». Та сьогодні в наших гостях був організатор команди незалежних волонтерів з Хорватії «Flaming Bacon» Славен Вуїч. Говорили, власне, про цю команду волонтерів, яка наразі налічує представників не тільки в Україні, а й у всьому світі. Українцям наразі допомагають, зокрема, у Хорватії облаштуватися. Ну, власне, весь світ допомагає українцям перемогти зло. І, власне, перемога буде. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Телеканал «Відкритий». Анна Гребенчук, дякую, що нас дивилися.